За минулий тиждень управління міського господарства виконало роботи відповідно робочого плану. Було оголошено тендер на закупівлю 20 автобусних зупинок вартістю 1 мільйон 867 тисяч гривень. Зроблено реєстр проведення інвентаризації приватизованого житла за 1999 рік, 2000 рік, і ця робота буде продовжуватися і надалі. Проводиться робота по опрацюванню та наданню відповідей і витягів згідно прийнятих виконавчим комітетом рішень від 12 березня 2019 року. Розпочато роботи з поточного ремонту тротуару по вулицям Млинська. Виконувалися роботи з поточного роботу по вулицям Томаша Масарика, митрополита Володимира, Щепкіна Михайла, Садова, Токаря Михайла. Продовжуються роботи з будівництва капітального ремонту та реконструкції по вулицях Шептицького Андрея, Небесної Сотні, Айвазовського Івана, Мусорського Модеста, Чендея Івана, Римського Корсакова та Сагайдачного Петра. Також продовжується виконання робіт з капітального ремонту скверу Духновича Олександра та реконструкції велосипедної доріжки на дамбі річки Латориця. Проведена зустріч з експертом у Закарпатській області з питання реалізації програми «Енергоефективність в Україні». Завершено огляд стану готовності захисних споруд цивільного захисту, що перебувають на балансі управління міського господарства, та складено 24 акта комплексної перевірки по сховищам та противорадіаційним укриттям. Взято участь у проведенні будівельно-технічної експертизи, проведено у 2014 році капітального ремонту трьох покрівель. Продовжуються роботи по санітарній обрізці зелених насаджень по місту, а також по мірі виявлення проводяться роботи по звалюванню та розкрижуванню аварійних дерев. Розпочато роботи по курчуванню пнів на об'єктах благоустрою зеленого господарства нашого міста. Введено в дію рішення виконкому щодо організації одностороннього руху по вулиці Пирогова, що з'єднує вулицю Духновича з вулицею Мира. Розпочато роботи по благоустрою території по вулиці Миру біля танку. Постійно проводиться робота з листами та зверненнями громадян. Більш детальну інформацію ви можете знайти на сайті управління міського господарства та на сайті міської ради.